А з вами програма «Новий день» на телеканалі «Миколаїв» і 10-й театральний фестиваль «Homo Ludens» сколихнув культурний простір нашого провінційного міста. А сьогодні ми до нашої студії запросили поважних шановних гостей. Це голова журі 10-го театрального фестивалю «Homo Ludens» Василь Неволов і Марина Васильєва, керівник літературно-драматичної частини Миколаївського російського драматичного театру. До речі, ми будемо щодня, шановні друзі, знайомити вас і з ходом цього фестивалю запрошувати гостей, учасників, представників театральних колективів. А зараз ще трошечки доброго ранку. Доброго ранку. Шановні гості, хочу, Мариночко, представити нашого такого поважного чоловіка. Чи ви мені допоможете? Так, так, безумовно. Василь Неволов – людина, яка вже стала легендою нашого фестивалю. Адже Василь Васильович знає фестиваль з першого дня. Так. З першого дня перший рік фестивалю був неконкурсним. Отець-основатель. Можна сказати і так. Вже на другий рік Василь Васильович був у журі, і на третій рік він очолив фестиваль. І на сьогоднішній день він незмінний голова фестивалю, людина дуже поважна, професор, заслужений діяч мистецтв України, людина, яка допомагає фестивалю зростати щороку, адже він працює навіть над формуванням афіші фестивалю, незважаючи на те, що Василь Васильович у Києві, а ми тут у Миколаїві, але ми постійно спілкуємося і створюємо фестиваль разом. Отже, Василь Васильович знає про наш фестиваль все і навіть більше. Поціновувач краси і людина з тонким почуттям гумору. Ось так ми починаємо нашу програму. Прошу. Що, як починається 10-й фестиваль, Василь Васильович? Ви знаєте, хвилювань було чимало. Хвилювань було чимало, але сподівання ви правдали? По-перше, мене дуже тішить позиція організаційного комітету відгукнутися на ті знакові постаті для української культури, для України в цей непростий час, який ми зараз переживаємо. І Шевченко був дуже гідно пошанований і пройшов хороший фестиваль, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. А тут цей рік взагалі такий дуже насичений, оскільки і дві дати пов'язані з Іваном Яковичем Франком, 100-річчя від дня його смерті, 160-річчя від дня народження, 60 років всього відвела доля цій людині, але скільки він встиг зробити за цей час, це просто дивовижно. І ми відзначили декілька днів тому 150-річчя Михайла Грушевського. Теж постаті дуже сумісні, оскільки саме Михайло Грушевський підкоригував долю Івана Яковича Франка, коли він ішов, варився в тому котлі суспільно-політичного життя, яке на Галичині в той час було, то якраз Грушевський вивів його на шлях ось такої хорошої української ідеї і зробив з нього ту, по суті, поважну постать, яку він зайняв в житті українського народу, української історії. Мені подобається те, як сформувалась афіша, хоч вона формувалася дуже непросто, певною мірою. І я був причетний до неї, оскільки фінансові можливості не всіх театрів дають можливість навіть тільки дорогу оплатити і приїхати сюди. А хотілося показати, щоб оцей пазл великий, кого Івана Яковича Франка зібрався з різних куточків України, щоб вони привезли, так би мовити, своє уявлення про цю постать. Але і те, що Закарпаття, приміром, і батьківщина Івана Яковича Франка, Івано-Франківщина, яка привезе Боа Констріктор, Коломия. Чудовий театр, до речі, театр, який дуже береже цю якусь духовність Івана Яковича, його незамуленість джерела і вкладає в кожну виставу. Я сподіваюся, що ця дуже рідко потрапляє на сцени Боа Констріктор і те, що вони звернулися до цього твору. Бо ми, як правило, ну, знаємо «Украдене щастя», знаємо там так, буквально декілька наборів. Із шкільної програми, так? Так. Да. І тут мене тішить і те, що доб
добре представлений прем'єром Дніпропетровськ, найстаріший театр уже такої вільної України. 18-й рік, коли створювався Дніпропетровський театр Шевченка, він, по суті, вважається найстарішим державним театром України. І він буде представлений сучасним драматургом, дуже популярним зараз Павлом Ар'є. Вони привозять виставу «Зона», «Зона» і «Зона» Чорнобильська, де, власне, оці паралелі з трагедією, техногенною, з трагедією, яка зараз в зв'язку з російською навалою відбувається. Це все дуже непросто і робить, навпаки, драматургію фестивальну дуже глибокою, гострою і сучасною, що мене тішить. І ще мене вчора дуже потішив, і сьогодні ми будемо дивитися другу, так би мовити, дилогія своєрідна Івана Франка. Тут сидить якраз авторка обох цих композицій, Марина Васильєва. І оскільки я письменник і багато робив таких літературно-музичних композицій, то мене якраз дуже потішили ті лекала, за якими зроблена ця літературно-музична композиція, яку ми вчора переглянули, і та повага, з якою дітки, які наповнювали вчорашній зал, повний зал, і як вони вслухалися в ті слова хорошої української мови, яка лунала зі сцени російського драматичного художнього театру. Ми зараз якраз бачимо на екранах, як зустрічали. Приємно. Відкриття було просто дивовижне, оскільки той рівень і та планка, яку встановив на фестивалі Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка, патрон їхній Іван Якович, так, вони було привезли самотню леді з легендарною актрисою, 89 років актрисі, народній артистці України Галині Гілярівні Яблонській. Вона для бенефісу свого вибрала цю виставу і вклала в неї стільки душі, оскільки там перегуки з її власною творчою долею, з її всіма тими дуже непростими житейськими колізіями, які вона пережила, вона показала такий високий майстер-клас, який можна тільки позаздрити, що глядач фестивальний миколаївський побачив таку легенду української сцени. Це дуже приємно і зразу встановлена дуже висока планка. Тому треба вже тим театрам, які будуть потім виступати, йти, так би мовити, в цьому річищі, яке проклав театр Франка. І що приємно, вибачте, молоді актори, які були на виставі Національного театру Франка, Миколаївського російського театру, вони на другий день, ось вчора, так, літопис цей фестивальний, 10-та книга літопису фестивального, вони підхопили оту високу напругу і той рівень поваги до постаті Івана Яковича Франка. Це дуже відчулося на вчорашній виставі. Це приємно. Дякую за такий глибокий аналіз, правда? Так, так, так. Так, несподівано. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що Національний театр імені Івана Яковича Франка поставив дуже високу планку, так, дуже високий рівень вистави і гри акторської, і підготовки. Чи сподіваєтеся ви, що інші театри, молоді, чи також не менш досвідчені акторські колективи, будуть наступати на п'яти метрам? П'яти все-таки далекувато, і наступати, може, і не будуть, але те, що тягтися і гідно представлятимуть, поза сумнівом. Оскільки ми з вами говорили, що всі ці театри з великою повагою поставилися до ювілею Івана Яковича Франка, і «Украдене щастя» теж на сцені російського театру, закарпатського, російського, а це театр високої культури, він дуже гідно
представляє театральне мистецтво на теренах Закарпаття, де складний регіон, де треба, так би мовити, тримати оцю планку дуже гідно і високо. Вони це роблять добре. Вони привозять дві вистави – «Едіт Піаф», яка представляє, так би мовити, одну складову театральної культури, а «Украдене щастя» – це та повага, з якою вони звертаються до Івана Яковича Франка. Ну, а «Коломия», я сподіваюся, що це буде той ковток з батьківщини Івана Яковича, який би й хотілося відчути, оскільки вони справді свої, вони дуже тішаться цим, вони дуже поважають і трепетно до цього ставляться. І оцей трепет, я думаю, що відчують. Ви знаєте, у фестивалі вже склалася своя аудиторія. Я навіть деяких просто пізнаю в обличчя. Ми вже здоровуємось, вітаємося і, так би мовити, якась ось такий фан-клуб, який Homo Ludens сформував. І виховав дуже вимогливого і доброзичливого глядача. Це дуже приємно. Ми бачимо, що сприймають залюбки і повний зал, і це багато що значить. Марино, фестиваль 10-й ювілейний. Чи очікуєте ви якихось сенсацій? Чогось такого несподіваного? Я відповіла на ваше питання про театр Франка, що в тому то і інтрига фестивалю, мабуть, що коли відкриває фестиваль дуже такий знаний колектив, всім цікаво, а що буде далі? І чи хтось зіграє краще, і чи буде якась вистава кращою. І щороку в тому і інтрига. Отже, наші глядачі приходять і очікують на щось іще більш значуще. Інтрига, не ви, Марина. Так, так, так. Це виклик своєрідний. І про фан-клуб теж треба сказати, що більш того, у фестивалю є свій фан-клуб, і у кожного колективу, який приїжджає щороку, є свій фан-клуб. У театру «Віримо», який буде показуватися завтра, є свій фан-клуб. Адже тільки люди почули, що буде знову фестиваль, вони вже телефонують у касу і питають, а чи буде «Кіровоград», чи буде театр «Віримо». Тобто є колективи, які дуже полюбилися нашому миколаївському глядачу. Але ви знаєте, ще фарбочки своєї додало фестивалю «Homo Ludens», присвяченому Івану Яковичу Франку, та новина, якою потішили всіх глядачів, що у вас з'явився в Миколаєві перший лауреат премії імені Івана Яковича Франка за інформаційну діяльність Гліб Головченко. Це якраз в ювілейний рік, це добре, і справді людина багато робить для висвітлення Homo Ludens. Ми завжди неодмінно проводимо там засідання прес-клубу. Він не був і членом журі декілька разів. Так що радісно, що в день ювілею чи в рік ювілею, в день відкриття фестивалю, людина отримала премію Івана Яковича Франка. І ми його вітали саме в цей день. Він був на виставі, на відкритті. Це дуже приємно. І ще хочеться сказати про те, що у фестивалю є дуже серйозна просвітницька місія. І щодня, окрім вистав вечірніх, ще о 14-й годині читають лекції про Івана Яковича Франка. Це перша така форма. Це вперше. І розкривають цю постать з різних сторін, адже дійсно постать дуже така масштабна, і дуже важко розказати про Івана Франка з однієї чи... Так. А яка чудова виставка була розгорнута в фойє театру. І щодня вона, і щодня ця виставка. Тобто бібліотека Кропивницького з нами співпрацює, і перед початком кожної вистави наші глядачі, які приходять до театру, можуть подивитися виставку книг Івана Франка. Бібліотекар, яка працює поряд, вона розказує про Івана Франка, відповідає на усі питання. О 14-й годині з 5 по 9 жовтня лектор із бібліотеки Кропивницького читає лекції про Івана Франка, а перші три дні лекції читають філологи із Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Більш того, наші актори
доєднуються до цих лекцій і читають Франка. Отже, професійно, красиво, художньо. Така співпраця. Дякую. Отже, попереду, мабуть, інтрига фестивалю, попереду ще вистави, зустрічі з мистецтвом. І попереду зустрічі у нашій програмі ранковій. Хто буде завтра, ми дізнаємося завтра, так? Не будемо, будемо анонсувати вже завтра. А зараз... Ви теж інтригу будете тримати. Обов'язково, обов'язково, безумовно. Я щиро дякую за те, що ви знайшли час у своєму напруженому графіку для того, щоб завітати до нашої програми, поговорити, представити нашим глядачам фестиваль. І чекаємо вже завтра у нас нових гостей. А ми чекаємо на виставах фестивалю. Чекаємо обов'язково вистави фестивалю, чекаємо інтригу, чекаємо зустріч з мистецтвом і такі світлі відчуття від цієї зустрічі. Дякую вам. Добра вам і щастя. Дякую.